Лучане, звертаюся до вас, як міський голова. Хочу сказати, що в місті обстановка стабільна і всі комунальні підприємства, які забезпечують життя діяльність міста Луцька, як працювали, так і будуть працювати. Всі бюджетні установи також. І ніяких приводів для паніки не повинно бути. І я просив би лучан спокійно жити, спокійно працювати, кожному виконувати те, що йому належить. Це перше. Друге, те, що сьогодні є бажання у людей, у громадян, у громадських організаціях допомогти в захисті нашої країни, не дай Бог. Це дуже добре. І ті, якщо можна так назвати, загони самооборони, які сьогодні створюються, вони теж будуть тим яскравим прикладом того, що сьогодні волиняни готові стати на захист своєї батьківщини. Якщо говорити про те, що сьогодні потрібно буде зробити у випадку, не дай Бог, оголошення мобілізації по державі, значить, виконавчі органи влади готові будуть до цього, але будемо надіятися на Бога і молити Бога, щоб цієї команди не поступало.